Друзі, величезний привіт! Готуй, смакуй, вітаю вас! Моя улюблена кума поділила зі мною цікавим смачним рецептом і відносить його саме до салатів. Я з нею не до кінця погодився, тому що, як на мене, його можна віднести до основних страв. Пропоную розібратися з цим питанням в сьогоднішньому відео. Як завжди, буде цікаво і смачно. Обов'язково дивіться до кінця. Не забудьте підтримати канал своєю підпискою та подобайкою. А я починаю. Поїхали! Швиденько проходжусь по інгредієнтам. Основне – це м'ясний фарш, ще буде потрібно, запечена картопля, солені огірочки, майонез, яйця, цибуля звичайна рібчата, зелена цибуля, сіль, перець та соняшникова олія. Почну з того, що нарізаю цибулю. Цибулю наріжу кубиком. Взагалі в класичному рецепті її маринувати не потрібно, але мені здається, що з маринованою буде цікавіше. Я нарізав дві невеличкі цибулини. Якщо буде у вас одна велика, цього буде достатньо. Нарізану прикладаю в мисочку і зараз замариную її. Для маринаду додаю чайну ложку, навіть півтори чайної ложки цукру, стільки ж солі, столову ложку оцету звичайного і все заливаю окропом. Цибуля маринується. Зараз нам треба обсмажити фарш до готовності. Вмикаю вогонь, розігріваю пательню і починаю смажити. На сковорідочку додаю соняшникову олію. Викладаю фарш. Так, друзі, фарш смажиться хвилин 5. За цей час з нього випарувалася вся волога. Я максимально намагаюся його подрібнити і розбити комочки, які утворилися. Додаю сіль, перчик мелений. Перемішаю і смажимо до готовності. Фарш дуже швидко готується, буквально 10 хвилин на вище-середньому вогні і він готовий. Зараз вимкну вогонь, нехай він охолоджується, а тим часом я наріжу огірочки та натру картопельку. Наріжу спочатку огірки невеликим кубиком. Звісно, це можна зробити під час того, коли смажиться фарш, але мені все рівно треба, щоб він охолов, тому я не поспішав. Звертаю вашу увагу, огірочки нам потрібні саме солені, мариновані не підійдуть. Тепер треба натерти картоплю. Мені більше подобається в подібних салатах саме печена картопля. Як на мене, вона має набагато кращий і яскравіший смак. Натираю на крупну терку. Картопля натерта. Так, друзі, я цибулю відкинув на сито, гарно її віджав, вона готова повністю. Підготував тарілочку і форму, в якій буду збирати нашу страву, наш салатик. Починаю збирати, на дно тарілки викладаю картопельку натерту. Рівномірно розподіляю по всій площині. Приминаю трішки картоплю ложкою, щоб вона форму взяла. Тепер додаю невелику кількість майонезу. На картопельку, змащену майонезом, викладаю фарш, який ми посмажили. Зверху на фарш також додаю майонез. Тепер настала черга викласти огірочки. Зверху на огірки йде цибуля. Зверху на цибульку знову додаю майонез. Так, змастили майонезом. Зараз натираю білок, зверху викладаю білочок і з самого верху кладу жовток. Відділяю білок від жовтка. Білок натираю або на дрібній, або на середній терці. Викладаю білочок зверху. Ми вже майже на фініші. Зараз натираю на саму мілку терку жовточок зверху.
Для краси підріжемо трішки зеленої цибулі. Нарешті наша страва готова. Зараз відрізаю шматок, куштую і розповім вам свої враження. Смачно, дуже смачно. Я приємно здивований. Дуже смачно. Звісно, в ідеалі йому постояти, як я казав, хоча б 2-3 години. Якщо він постоїть ніч, взагалі буде неймовірно смачно. Всі інгредієнти 100% підходять один до одного. Чому я сумнівався, чи це салат, чи це основна страва? Тому що з виду начебто салат, але фактично ми маємо тут запечену картоплю, м'ясо в виді смаженого фаршу, в виді доповнення це огірочки солені. Коротше, можна сказати, що це повноцінна вечеря там, або обід, або навіть сніданок, якщо так хочете. Більше того, друзі, він чудово підійде і до святкового столу. І традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!